Склад зброї російських агентів виявили оперативники СБУ і поліції в Миколаєві. Арсенал було облаштовано в одному з гаражних кооперативів міста. Силовики вилучили гранатомет, кулемет Томпсона, автомати Калашникова, пістолет, вибухівку, понад 12 тисяч набоїв і понад 30 гранат. Гараж належить двом братам. Один – колишній високопосадовець обласної міліції, активний учасник проросійських мітингів у Миколаєві навесні 2015 року. Другий – активіст Компартії. Наразі обидва перебувають на території Росфедерації. За даними спецслужб, знайдений арсенал планували використати для провокацій на травневі свята. Йшла тривала попередня робота, яка дала підстави вийти саме на цей доволі серйозний за об'ємом схованку. Є певні підстави вважати, що знайдена зброя та засоби ураження могли б бути використані для диверсії, для ескалації ситуації у регіоні напередодні травневих свят.